говоримо про релігійний конфлікт, ми знаємо, що наша Рівненська єпархія має багато таких релігійних конфліктів, і вони виникали дуже часто з вини можновладців. І релігійний конфлікт, який виник в селі Расники Гощанського району, він виник не сьогодні, а він виник декілька років назад, майже 3 роки назад. Тобто задалеко до цих сьогоднішніх кричущих подій. Нам відомо, що ще в 2013 році з боку сільської ради був направлений лист до нашої Рівненської патріархіального управління, де було сказано таке прохання, щоб можна було оформити землеустрій під храм. І ось цим земельним питанням зайнявся і настоятель храму, протоїрей Василій. Ось і відомо, що з того часу, коли ці питання стали визначатися, коли протоїрей Василій став займатися земельними питаннями, з боку сільського голови, пана Козака, виникло таке протистояння. Він став вводити в оману нашу релігійну громаду, жителів місцевих села Рясники, і став свідчити, що протоїрей Василій ніби приватизовує землю церковну під себе. І ось можна уявити собі реакцію місцевих жителів. Коли стався такий вже релігійний конфлікт, це призвело до того, що стали відбуватися підписи, хто буде за Київський патріархат. І слід відзначити те, що коли відбувалися підписи, які ініціював сільський голова за Київський патріархат, чинився шалений тиск на місцевих жителів, на прихожан Свято-Покровського храму. І навіть було вказівки такі залякувати людей, якщо хтось не буде підписуватися за Київський патріархат, ті військовозобов'язані юнаки, які є в сім'ях, вони будуть направлені до військового конфлікту у зону АТО. Також слід відзначити, що на протоїрея Василія сталися з боку сільського голови і інших таких його прибічників неправдиві свідчення того, що він є не патріот, що він не молиться за воїнів АТО, що він не молиться за українську державу, хоча ми знаємо, що це не так. І тих багато мешканців села Рясники, які прихожанами Свято-Покровського храму, можуть про це посвідчити. Ми знаємо, що коли відбувся вже судові процеси, а їх було дуже багато, за цих неповних років відбулося майже 20 судових засідань, де наша релігійна громада хоче доказати право, що вона дійсно користується храмом. Ми знаємо, що парафіяни на чолі з протоїреєм Василієм, вони всі судові засідання відвідують разом. Це 30, 40, 50 чоловік. І навіть, як було сказано, що були забрані діти до військового конфлікту, то я хочу сказати, що серед жителів села Рясники є військовослужбовці, які є парафіянами Свято-Покровського храму, і відомо, що на одному із засідань, таких засідань, як ми говоримо, було багато, був присутній воїн, який засвідчив свою любов до батьківщини, який засвідчив свою шану і відданість Святій Православній Церкві. Відомо, що Київський патріархат і його прихильники навіть захотіли помститися цьому воїну, його звати Богдан Данилюк, і навіть написали такі листи у відповідні органи СБУ, ось, а також написали лист до військового керівництва АТО. Мотивація в них, безумовно, була проста. Вони вказували на те, що воїн ходить до неправильної церкви. Наша релігійна громада, вона, храм її переданий у користування згідно рішення обласної державної адміністрації у 1991 році. Також у цьому 1991 році настоятелем храма був призначений протоїрей Василій Готліб. Відомо, що батюшка прослужив на цьому приході на даний момент вже 25 років. Він користується великою шаною, великою повагою у своїх парафіян. Відомо, що такий релігійний конфлікт, який відбувся в селі Рясники, ось він переріс у таке глибоке протистояння, тому що якщо наша релігійна громада одноосібно користується храмом з 1991 року, то громада Київського патріархата, вона була заснована у липні 2015 року. Ну і безумовно, громада Київського патріархата
вже зазіхала на храм, і відповідно у жовтні 2015 року громадою Київського патріархату був направлений позов до Рівненського окружного адміністративного суду зобов'язати Рівненську обласну державну адміністрацію, щоб вона дала храм у почергове користування. Мотивація цього позову була проста, що ніби листи, які були направлені до адміністрації обласної, вони залишені без відповіді. Відбулося декілька судових засідань, ми знаємо, що напередодні свята Благовіщення дійсно була така блага звістка для Святопокровського храму, для його парафіян на чолі з настоятелем, тому що Рівненський окружний адміністративний суд відмовив Київському патріархату причесницість до того, щоб користуватися храмом як Київського патріархату, так і нашій громаді. І ось ми бачимо сьогодні, що не дивлячись на це, голова обласної адміністрації Олексій Маляренко, як ви всі знаєте, 3 листопада він видає своє розпорядження, де зобов'язує нашу громаду Української Православної Церкви, щоб вона рівно користувалася з правами і з Київським патріархатом. Тобто запроваджується почерговість богослужінь. Ми знаємо, що з боку нашої релігійної громади уже 9 листопада був поданий позов, а пізніше 14 листопада другий позов, де було зібрано 215 підписів місцевих жителів для того, щоб звернутися до Рівненського окружного адміністративного суду, щоб призупинити дії даного розпорядження. І ми знаємо, що рішенням від 15 листопада розпорядження голови обласної адміністрації призупинено до рішення суду. До речі, суд має слухання відбутися по даній справі лише 6 грудня. Ми знаємо, торкаючись знову теми релігійного конфлікту Святопокровського храму села Рясники, ми знаємо, що, як я зазначив вже раніше, що подібні конфлікти відбуваються по нашій цілій єпархії. Ці всі дії органів місцевого самоврядування, коли вони діють на рівні з прихильними Київського патріархату і виникають до таких розбіжностей, де, ми бачимо, відбувається протистояння. Я назву от села, які подібні події відбуваються. Це село Чудниця, село Красносілля, Доліби, Нишин, Тича, Мильча, Судовичі, Дмитрівка, Ходоси, Рачин, Білогородка, Новосілки, Бадівка, Острів, Солонівки, М'яти. Слід відзначити, що у всіх населених пунктах, там, де відбулися релігійні конфлікти, наші громади продовжують своє служіння. Там залишилися священники, які є авторитетом для своїх громад, які звершують богослужіння. Наші громади проводять повноцінне церковне життя. І як ви всі, я думаю, вже цікавитеся, знаєтеся достовірної інформації, що деякі наші громади на власний кошт, на кошти меценатів, навіть зуміли за короткий термін побудувати храми. Так, наприклад, село Білогородка, який буквально за рік-півтора побудований величний кам'яний храм, який нещодавно освятив наш високопреосвященіший Варфоломій, митрополит Рівненський і Острозький. Ми знаємо, що село Дмитрівка, де був забраний храм Селоміць, представниками Київського патріархату, на кошти церкви, на кошти прихожан був придбаний будинок. Також слід відзначити і слідуючи, що ті наші релігійні громади, яких позбавили храм Селоміць, які намагаються порядкувати церковне життя приходу і побудувати інші храми, з боку можновладців і надалі чиниться тиск. Не дається дозвіл на землеопорядкування, залякування різні відбувається, залякування в тому, що і заберуть землю, і так далі, і так далі. Тобто, як ми бачимо, що такі конфлікти і надалі мають сьогоднішній день слушний такий момент. І нам сьогодні, в нашій Рівненській єпархії, сьогодні дуже прикро, що замість того, щоб наші можновладці стояли на букві закону, що вони не допускали подібних релігійних конфліктів, зокрема і в даному селі, ми знаємо, що такі конфлікти провокуються, і нам дуже прикро,
що за цим релігійним конфліктом стоїть ще й голова Рівненської обласної державної адміністрації. На завершення я хочу пригадати усім слова священного писання. Ми знаємо, що апостол Любові такий говорить слова, ось, що ворог нашого спасіння – диявол, він є брехун і батьком брехні. Я хочу нагадати всім можновладцям, які стоять за релігійними конфліктами, що якщо ви подібним чином захоплюєте храми, якщо ви стоїте на стороні однієї із конфесій, провокуючи ці конфлікти, то ваш батько є диявол. Дякую. Нас турбує ситуація в селі Рясники Гощанського району. Пан голова районної адміністрації, пан Ковальчук, неодноразово посилав свого заступника Тараса Тарасовича Гуменюка на перемовини ще до початку цього конфлікту до села Рясники. І державний службовець, заступник голови адміністрації, збирав представників релігійних громад села для того, щоб узгодити релігійні питання в селі. Ми знаємо, що згідно чинного законодавства церква відділена від держави, і державний службовець не має ніякого права проводити будь-які зібрання в релігійному форматі. Тим паче, якщо одна із релігійних громад не бажає йти на такі зустрічі. Це безпосередньо стосується нашої громади. В селі Рясники, зазвичай ми чули, що нам апелюють в інших конфліктних ситуаціях, де в нас забиралися храми, що більшість громади села виступають за перехід до Київського патріархату. На сьогоднішній день в селі Рясники за Київський патріархат близько 60 жителів виступає. Більше 300 жителів села виступають за Українську православну церкву, за збереження своєї релігійності в лоні канонічної церкви. І на сьогоднішній день ми бачимо, що пан Гоменюк постійно чинить тиск на жителів села, застосовуючи безпосередній адміністративний ресурс. Якщо говорити про справедливість тих чи інших дій, то в нас виникає такий якби, приклад зразу в голові. Це одна сільська рада, Рясниківська сільська рада, село Дмитрівка, де забрався наш храм. Наша громада зараз там починає будівництво нового храму. Там чомусь ніхто не піднімає питання про якісь почергові богослужіння для нашої громади із представниками Київського патріархату. На протязі років незалежності про почергові богослужіння піднімалися питання декілька разів. Наші громади на ці заклики погоджувалися. Це безпосередньо в селі Бакій Мамлинівського району. Та, що стосується конфліктної ситуації, яка виникла ще в 90-х роках по Свято-Воскресенському собору міста Рівне, який до сьогоднішнього дня належить Українській православній церкві повністю. В той час органи влади тодішньої завірили нашу громаду, що треба йти на компроміс, що для Київського патріархату треба збудувати свій храм. Давайте так, одну неділю по черзі будемо ви внизу, а Київський патріархат вверху, і потім будемо так мінятися. Як зайшли наверх представники Київського патріархату, служить до сьогоднішнього дня. Нашу громаду утискають в підвалі Воскресенського собору, не передаючи для нас до сьогоднішнього дня храм. Чому? Тому що Покровський собор не здається в експлуатацію. Тобто він офіційно не стає на баланс Київського патріархату. Таким чином в селі Бокіма теж вчинили, що постійно нам закидає представники Київського патріархату, що в селі Бокіма Млинівського району релігійна громада, дві релігійні громади поміщаються в одному храмі. Так, це дійсно відповідає дійсності. Дві громади служать в одному храмі. Але далі вже пішло, знаєте, таке людське почуття гідності, коли людей обмануть, завірили в тому, що дайте ми побудемо, щоб не було конфлікту, ми собі збудуємо. І до сьогоднішнього дня храм утримується і Київським патріархатом в тому числі, то наша громада з храму не виходить і змушена щонеділі переосвячувати престол. Ми так думаємо, що так діє і діють представники Київського патріархату. Тобто володіння одною будівлею храму різними конфесіями чинить за собою певні догматичні і канонічні дії церковні. Коли заходять представники іншої конфесії в храм,
то по канонам церкви ми зобов'язані щоразу храми свячувати перед початком богослужінь, що викликає дуже багато незручностей. На сьогоднішній день справа розглядається по селі Рясники в суді. І це фактично предметом стало розгляду саме розпорядження голови ОДА. Ви знаєте, що коли в нас відбулося перше засідання суду, і ми подали, подавши позов до суду, ми побачили таку дуже неприємну для нас річ на офіційній сторінці у голови ОДА. Ми розуміємо, що в нього мало часу для того, щоб приділяти увагу всьому, що в нього є дуже багато помічників, які в нього працюють. Але б ми хотіли попросити голову обласної адміністрації все ж таки звертати особисту увагу на те, що для нього дають його помічники, яку інформацію. Інформацію йому, наскільки я розумію, ми з ним спілкувались, йому подали неправдиво, тому що йому сказали, що суд відмовив для релігійної громади Української православної церкви. Так написано в нього на сторінці. І коли наші, юрист наш, наші інші прихожани почали писати для нього в дописах про те, що це не відповідає дійсності, що суд просто на першому засіданні не задовольнив наше клопотання про призупинення дії розпорядження, посипалися такі дивні дії, коли почали блокуватися не просто сторінки тих людей, а навіть почали блокуватися сторінки і дописи самих звичайних громадян України, які почали писати, що люди добрі, невже в нас вже все в державі зроблено, у нас дороги до ладу доведені, медицина, освіта, економіка. Нам залишилося тільки почати ділити церкви. Тому в церковних питаннях нехай розбираються люди церковні, які в цьому мають якесь поняття. На що пішли такі дії? Блокування сторінок і дописів. Ми позберігали це все, у нас є скріншоти. Ця вся інформація на сьогоднішній день є у Фейсбуці у Катерини Іванюк, нашої правозахисниці, на її власній сторінці. І тому ми хочемо попросити представників влади нарешті зупинитися в цих неправомірних діях. Тому що такі люди, як голови адміністрації Дубенської і Гощанської, спровокували безліч конфліктів по цих двох районах. Зараз закінчився судовий процес в селі Красносілля, де незаконні дії, знову ж таки, представників місцевої влади, на чолі з головою районної адміністрації, який проводив круглі столи, запевняв, що храм не буде захоплено, а потім його ж заступник допомагав для представників Київського патріархату зайти в храм наш. Ми сьогодні вийшли з храму, молимося в будинку церковному, і суд, адміністративний суд, господарський суд прийняв зараз ухвалу на даний час припинити дане свавілля, чином задовольнити наше прохання про усунення перешкод в користуванні приміщенням нашого храму в селі Красносілля. Те ж саме фактично відбувається на сьогоднішній день по селі Птича. Храм повністю відсуджений, але поліція вирішила прийняти ухвалу, подали клопотання до міського суду, до слідчого судді, прийнялася ухвала про те, щоб накласти арешт на будівлю храму. Ми, як законослухняні громадяни, до сьогодні охороняємо приміщення свого храму, але немає можливості там звершувати богослужіння. Село Батівка Острозького району. Там теж уже Верховний суд поставив крапку в розгляді даної справи. То новозбудована церква, яку щойно збудували, на яку у нас є право власності, яку будував наш священник, який давав особисті свої кошти на будівництво цього храму. Виконавча служба не може виконати рішення суду повернути храм для громади. Це, виходить, для громади сьогодні треба самостійно повертати приміщення свого храму і йти на конфлікт з представниками Київського патріархату. Ми хочемо заявити, що ми не хочемо ніяких конфліктів, тому що дуже складна ситуація на сьогоднішній день в державі. І ми це розуміємо. Вчора єпархіальне управління Української православної церкви передало для військовослужбовців чергову допомогу в зону АТО. І ми цим займаємося постійно. Наші священники сьогодні отримують вже посвідчення учасників бойових дій, являються капеланами. Ми проводимо велику роботу в сфері соціальної сфери, допомагаємо онкохворим дітям. Цей рік оголошено в Рівненській єпархії роком допомоги онкохворим дітям області.
У нас є чим займатися. Ми не хочемо ніяких лишніх конфліктів, тим більше з представниками влади. Ми просто просимо їх звернути увагу на те, що на сьогоднішній день суд призупинив дію пункту 1 і 2 розпорядження голови ОДА. І таким чином ці два пункти зупиняють дію наступних пунктів, тому що 3, 4, 5, 6, 7 пункт – це є наслідки виконання пунктів 1 і 2. Їх не можна виконувати. А голова Гощанської районної адміністрації, про що зараз розповість далі настоятель храму, починає зивати представників нашої громади і представників Київського патріархату, пан Ковальчук, на якісь перемовини, складання якоїсь комісії, і проводити інвентаризацію, збираються в храмі. Питаються, чому? Є ухвала суду. Тут написано, що це рішення іменем України. Якщо ми не, чиновники не слухають рішення іменем України на місцях, в районах, то я думаю, що для пана губернатора треба все ж таки звернути увагу на кадрову політику, на людей, які виставляють на його сторінці якусь неправомірну інформацію. Можливо, це якась помилка була, йому надали юристи неправдиву інформацію. А ми не знаємо, що спонукало написати про те, що суд не прийняв справу взагалі до розгляду, нам відмовив. Нам суд ні в чому не відмовляв, суд прийняв справу до розгляду. Не задовольнив наше клопотання, пояснивши це тим, що він не може на цьому засіданні зразу ж її задовольнити, що потрібно нам зібрати підписи жителів села. Ми це все зробили, подали знову клопотання, і на сьогоднішній день це клопотання задоволене і вступило до дії і до виконання. Я надію, що голова Гощанської районної адміністрації, якщо він справжній патріот України, вболіває за Україну і за жителів нашої держави, він перестане займатися свавіллям і буде виконувати рішення судів нашої держави. Я служу вже 26 років. За цих 26 років у нас був мир, спокій до 2015 року, коли у селі при підтримці голови сільської ради козака Василя Георгійовича почались розмови такі, що хочуть люди створити громаду Київського патріархату. Я йому якраз не зустрічаюся, такий попав до червоні. Василь говорить, значить, йдуть слухи такі, що в селі хочуть робити, створити громаду Київського патріархату. Я зразу мені, що я українець, яку я теж українець. Тут родився, тут живу, мої діди, прадіди. Він після нашої розмови зразу телефонує в школу до директора, там такий ще Боліщук підставний, підполковник до цього Боліщука, і вже вони на неділю, значить це була розмова вівторок, вже на неділю вони пішли по селі, збирають підписи за переход в міську Трехату. Вони, значить, що зразу говорили, треба вигнати москаля з села, люди не підписують. Значить, бачу, ви той самий, бо собі так само, тільки що було підпорядкування в Київську Трехату. Ну, хто підписував, не підписував, ну, факт того, що вони вже на наступну неділю, це було 8 березня 2015 року, роблять схід села, і вже, значить, мали там проголосувати, печатали бюлетень, мали проголосуватися в архів Київського патріархату. Зібрало все село, вже було все у школі, зібрало все село. Ну, вони хотіли показати там фільм про наш патріарха Кирила, значить про бажання, що ну приємно, що ми, я тільки прийшли ми туди, кажу, зустрічаюся з цим головою і з цим Боліщуком, як воно має бути. Це все, як ви бачите, що його мало бути. Не кажуть, ми зараз покажемо ти, значить, я кажу, ні, ми прийшли люди багато з церкви, прийшли, люди голодні, на два часа. Кажу, ми зробимо, ви знаєте самі, чого ми сюди прийшли. Я кажу, перед тим, як ви маєте що там показувати, я звернусь до людей. Ну, і тоді люди, кажу, рішать, чи вони дивиться той фільм чи не. Ну, ми зайшли у школу, у спортзал, значить, люди, людей багато. Я кажу, люди, перед тим, як почати якісь церковні справи, які рішаються, ми стали помолились. Я звертаюся до людей всіх з цього села, кажу, люди, ви знаєте, що як був Союз, була єдина Руська Православна Церква у всьому Радянському Союзі. Коли Союз розпався, наша держава відділилася як Україна, ми стали незалежними, так само наша церква стала незалежною Українською Православною Церквою, яка із 91 року приїжджав святий патріарх Олексій, надав грамоту незалежності управлінні і усього нашій церкві. І як хто за те, що, як говорити довго не буду, але тільки русско, хто за те, щоб ми залишились в лоні Української Православної Церкви, і цей храм, який в нас в селі є вже 254 роки, в цьому році виповнилось цьому храму, що він залишився в лоні Української Православної Церкви,
І вас, служивці, батьки, які перед вами стоїть, пожалуйста, станьте по праву сторону. Хто не хоче по ліву сторону, значить всі люди перейшли і залишили чоловік, може, 30, може, того не залишили. Це Боліщук знаєш до мене кричить. Що ви робите? Бо я нічого не роблю, просто показав, хто в селі є, що люди хочуть. Ну, ми там десь один-двох пройшли такі дискусії, і нічого не молодось, він, значить, на Євангелії присягає, що він, значить, відмовляється, більше нічого не буде робити. Але ж не зважаючи на це, після того вони знову починають свою справу робити. Бо що діло вже вскрізь по судах, і вскрізь вже, ну, коротше, обманом шляхами. Дійшло до того, що вже от на протязі двох років ми пройшли сюди і Ощанський, і Рівненський, і Житомирський, і вскрізь, значить, ми є наступними власниками цього храму. У нас є охоронний договір 1988 року, і от рішення адміністрації обласної ради з 1991 року, що храм перед наше користування, і ніхто його не має права відмінити. Ну і ситуація така склалася, що пан Малеренко підписав 3 числа це почергове богослужіння, і ще більш зросла ситуація в селі. Люди вже на такому настрої, що всі, як кажуть, і не спимо, і не знаємо, що має бути. Значить, неділя 13 числа мало бути за силове захоплення храму. Ну, Господь не допустив, якраз така була погода, що із міста їхав бус із такими молодими людьми спортивної структури. Вони не доїхали, бо була перемінна дорога, а свої в селі збирали в школі. Бо в школі зробили, вони там все проводять, свої, так сказати, зустрічі і все. Там збирали в школі, їх було меншість, не побоялися йти, бо людей було багато в храмі. Не пішли, цю неділю знову не пішли. Але ж перед тим, 18 числа, мені дзвонять із гощі із Ващанської інвестиції, позвонила депутат, яка бачка, тут зібралась нарада, рішають питання церкви, створить комісію, щоб зробити опис у храмі і графі почергового богослужіння. Чого вони прийшли, що мене ніхто не повідомляв. Тут ці представники, знають, приїжджав по закладу Сергій Георгійович, і ще до Боліщук, Ромолюк, коротше, три чоловіки з їхньої сторони. Наші не було нікого, вони, значить, сказали, що вони мене повідомляли, я відмовився їхати туди. Що цього не я не знав, не староста не знав, бо я зафінав зразу до старости, староста сказав, що як, а ніхто мені не повідомив нічого. Вони там рішають. У мене цей, значить, виступає наш цей депутат із районної ради, каже, що як же так, без батьків, ви нічого вирішаєте, значить, створить цю комісію, все. А що нам батюшка, він сину московський агент, він сину зразу все Москві придасть. Ну і створить комісію. Ту комісію вийшли, значить, Гуменюк цей, вже до цього Гуменюка говорить Тарас Тарасович, що зразу йде діло в суді, тобто ніякої комісії не може бути. І Васюк такий з культури. Він сказав, що нам суд, ми самі тут рішаємо. Раз губернатор підписав, ми самі рішаємо. І от вони на 28 число, це буде понеділок на 10-ту годину, вже вони зателефонували десь біля 5-ї години ввечері це і Васюк із культури, що батька на 10-ту годину створена комісія, треба, щоб були ви і ще з вашої сторони два чоловіки. Ми маємо зробити інтеризацію в храмі і в составі графі почергового богослужіння. Я кажу, що шановний, що ніякої комісії не може бути. Коли йде діло, справа ще наша розглядається в суді, ніякої комісії не може бути створена. От, по-перше, він каже, що дайте мені ваш адрес, я, значить, вам, ну, офіційно прийшлем письмо. Я кажу, що адрес у нас є, Рівненська 2. І по-друге, я кажу, друге, наш храм, значить, держава, церква вільна від держави. Я кажу, поки не буде рішення суда, ніхто ніякої обсяги не буде робити. І до побачення. Значить, вони наполягають на тому, щоб на понеділок, на 10-ту годину, відкрити їм храм, і вони мають робити інтеризацію і ставити почергове богослужіння. Ну, вся громада наша проти, звертаючись до людей. Люди всі проти, сказали, що ми будемо, якщо буде така комісія, ми будемо всі, будемо захищати свій храм. До капроляється кров, ми храм все одно не вступимо. 12 квітня 2016 року Рівненська обласна державна адміністрація надіслала нам лист, яким запевняли суддя мене лежить, про те, що церква в селі Рясники знаходиться в нашому користуванні, в користуванні релігійної громади Української православної церкви. І відповідно до цього Рівненська обласна державна адміністрація у всіх своїх діях відповідно відносно цього конфлікту діятиме безсторонньо. І тут ми дізнаємося, що 3 листопада голова облдержадміністрації приймає розпорядження, за яким передає церкву почергове користування. Це розпорядження не є безстороннім, так як запевняли вони нас раніше.
Далі нами було подано позов, як ми вже говорили, про зупинення цього розпорядження. Розпорядження також базується на тому, що нібито 6 квітня Рівненський обласний окружний Рівненський окружний адміністративний суд зобов'язав облдержадміністрацію надати відповідь громаді Київського патріархату або прийняти будь-яке рішення. Це неправда. Неправда чому? Суд відмовив громаді Київського патріархату передати церкву почергове користування, і другим пунктом суд зобов'язав облдержадміністрацію надати відповідь на ті звернення, які слугували і були підставою для подання позову. Суд не зобов'язував облдержадміністрацію передати церкві тій чи іншій громаді, чи передавати їм обом. Також голова облдержадміністрації розмістив на своїй сторінці інформацію про те, що прийнято остаточне рішення. Це також неправда. Про це зі мною було написано, мої дописи, як казав отець Віктор, були видалені. Далі на сайтах з'явилася інформація із ухвалою, за якою виправдовувалась позиція голови облдержадміністрації пану Мінічем, нібито крапки над «і» розставлені, є ухвала суду. І в даному випадку я попрошу всіх представників і працівників обласної державної адміністрації більш уважно читати судові рішення, адже в цьому ж судовому рішенні написано про розгляд клопотання, а не позову. Це стосується, в принципі, і представників преси, і всіх інших. Розгляд справи відбудеться лише 6 грудня 2016 року. І також хочу зазначити про те, що наша церква правомірно користується будівлею храму, було визначено не одним судом. Це було визначено і Гощанським районним судом, і 20 жовтня 2015 року, і Рівненським окружним адміністративним судом. Це ж було підтверджено і Житомирським апеляційним адміністративним судом. Відповідно, наша громада має всі підстави вважати, що користується будівлею правомірно, відповідно до охоронного договору 1988 року, відповідно до розпорядження, яке облдержадміністрація видавала в 1991 році. І чому представники і юристи облдержадміністрації не змогли донести голові інформацію про те, що навіть згідно відомостей Верховного суду України, церква, яка була в користуванні якоїсь однієї релігійної громади, не може бути передана одній або більше релігійним громадам надалі в користування, мені не зрозуміло. Тобто, відповідно до того, почергове користування може передаватися церква тільки тоді, якщо вона нікому не була передана до. Але це не стосується того, якщо церква була вже передана, і стосується питання іншої громади, яка хоче на неї зіздіхати. Ми можемо створити 10-20 громад і подавати клопотання про почергове. То що, нам передавати церкву 20 громадам в почергове користування? Це, мабуть, не логічно.